Брюссель дивує своїми унікальними ресторанами-дизайнами, а наші господині – унікальними смаками. Українки в Індії взяли участь у першому міні-фестивалі українського борщу онлайн. Вони поділилися світлинами цієї смачної страви, яку готують вдома і яку полюбляє їхня індійська рідня. Умовою фестивалю було знайти індійську страву чи продукт, який найбільше пасував до українського борщу. Місцеві українки представили власні комбінації борщу, додавши до нього шпинат, засолені овочі, прянощі та смажені пампушки. Okay.